Трошки після свята якось видно розслабляється народ. Я вже говорю братам, треба якось звертатися з тим, щоб ми всі більш зосередились. Зараз ми будемо вже починати зібрання. Давайте ми в молитві наші, схиливши голови, подякуємо йому за цей день, за цю можливість і попросимо його благословіння на це вечірнє служіння. Молимося. Стоїмо перед тобою, наш Отець Небесний, в цій молитві нашій, Господь, в час вечірній, недільного дня, де Господь Божий Ісус, ми залишили відпочинок, залишили доми, прийти сюди для того, щоб тут ще вислухати Слово Твоє, для того, щоб тут прославити Тебе, для того, щоб тут нам, Господь Божий Ісус, знову і знову, Господь Боже, створити жертівник спільності нашої. Благослови нас цей вечір, Слово подай нам Твоє. Господи, благослови уста говорящих, братів наших, і кожного, хто прийшов на це місце, Господи, хто має яку нужду, чекає від Тебе відповіді, допоможи в усьому. Господи, незалежно від того, скільки нас, але Ти вірний своїй обітниці, Ти пробуваєш там, де збирається Твоє ім'я. Хай буде ім'я Твоє прославлене, возвеличено від нині по віки. Амінь. Брати та сестри, на початку нашого служіння співаємо пісню 211 номер. 211. Радійте, співайте і славте. Радійте, співайте і славте. Слава нашому Господу! Я читаю
декілька місць Слова Божого, і ми будемо трошки роздумувати над ними. Перше місце – це послання до Євреїв, 12 розділ і 14 вірш говорить так. «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». І друге місце – це до Римлян, послання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, 22 вірш. «А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, майте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне». Таких два місця, може, потім буду зачитувати ще деякі місця, але на цих два місця мені хотілося би звернути нашу увагу в цей вечірній час перед нашою молитвою. Я розумію, що я нічого нового не скажу для вас, які сидите тут. Вже навіть сьогодні зранку пастор зауважував те, що навіть ті молоді люди, які приймали хрещення вчора, вже прочитали Біблію з кінця до кінця, спочатку до кінця. А я знаю, що на цьому місці є багато людей, які прочитали вже, може, не один, навіть і десяток раз. І те, що читається тут із цієї книги Божої, воно знакоме для нас. Але ми просто нагадуємо один другому, спонукуючи до доброго, спонукуючи нас іти за Богом, приближатися до Нього, може, більше і більше пізнавати Його, більше впускати Його у своє життя, щоб ми могли дійсно жити з ним, жити для нього. І так же само ці місця, місця про святість, про мир. Ми їх часто чуємо, ми їх знаємо, читаємо. Але перед нашою молитвою мені хочеться про них трошки поговорити. Слово Боже говорить, пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Такі конкретні і категоричні слова. Не говориться, що, може, вам буде тяжче зустрітися з Богом. Може, ви будете мати якісь перешкоди для того, щоб зустрітися з Богом, якщо у вас не буде миру і святості. Але конкретно говориться, пильнуйте про мир і про святість, без якої ви не побачите Господа. І це стосується до кожного із нас. І коли ми предстанемо, прийде час, ми стрімимося в небо. Ціль нашого життя – це не надбати тут якісь, може, маєтки, мільйони, хороші машини. Ціль нашого життя – це дійти до вічності, щоб бути в вічності з нашим Господом Ісусом Христом. І, можливо, тут більшість, багато людей, більшість вже старшого віку, які вже багато років йдуть за Господом, багато років служать Йому, багато років шукають Його, багато добрих діл вже зроблено. Але, невзираючи на це, до всіх нас, і до старших, і до молодших, і до зовсім юних, ці слова мають пряме відношення. Пильнуйте про мир. Нам часто так хочеться доказати комусь, що я більше правий. Ну, що правда таки на моїй стороні. І ми руйнуємо цей мир. Ми не дбаємо про нього, а ми своїми устами, може, своїми діями, ми руйнуємо цей мир. І коли проходить трошки часу, ми дивимося, здається, навіть і Бог на нас не гнівається. Напевне, Він на нашій стороні. Хтось, може, підійде до нас, каже, ну ти добре йому сказав, ох, ти його поставив на своє місце, хай знає. І ми заспокоюємося в тому, забуваючи про те, що ми вже не являємось миротворцями, що ми не шукаємо миру в нашому житті, а ми шукаємо свого. Ми шукаємо те, щоб поставити свій авторитет, може, вище чиєгось. Щоб поставити своє слово вище за чиєсь. Можливо, ми більше знаємо, так? Можливо, ми більше чогось розуміємо? Тоді тим більше, хочеться сказати, з того нашого більшого, що ми знаємо чи розуміємо, хочеться сказати, що ми повинні бути на своєму місці. Ми повинні дійсно шукати того миру. Ми можемо звертати нашу увагу на наш характер. Наш такий характер, такий запальний, такий різкий. І ми не можемо нічого з тим зробити. Ми такі є, такими Бог нас створив. Я наведу один, може, два приклади, які є з людей, з якими я зустрічався, з якими я спілкувався, з якими я мав хороші контакти, які дійсно могли сказати, що в них такий характер. Колись, ще як ми жили в Союзі, мені півроку приходилося жити на Кавказі, в Вірменії. І там я був дуже близький, практично я в нього жив. Один брат, він був служителем церкви.
прекрасний брат. Він завжди спокійно, завжди виважено говорив. Навіть коли в нього малі діти були, коли він сварив тих своїх малих дітей, то, здається, в його голосі було більше любові, ніж того бажання наказати ту дитину. І одного разу ми так розговорилися, і він мені каже: «Ігор, ти знаєш, ще досі є люди», він вже 8 чи 9 років був віруючий, каже: «ще досі є люди, які бачать мене, що я йду по вулиці, вони переходять на другу сторону дороги. Вже пройшло стільки років, коли я йду за Богом, коли моє життя повністю помінялось, але вони мене знають, який я був тоді, коли я був без Бога. І як багато, каже, мені треба було працювати над собою, як мені багато треба було молитися, щоб дійсно Бог поміняв моє серце, різке, гаряче, запальне, щоб Бог поміняв мене». І другий випадок – це мій друг, мій хороший друг, який живе зараз в Україні, він і пастор церкви. Він був, як кажуть, главарем великої банди. Наркотики продавали, заготовляли той мак по всій області, по всій Львівщині, продавали на Кавказ. Покаялася, як сказати, жінка, не жінка, жінка, з якою він жив, тому що він з жінкою розвівся, жив в такому гражданському браку. Вона покаялась, почала ходити в зібрання. Через трошки вона почала приходити з великими синяками. Він її бив. І в кінці кінців сказав: «Я піду тих віруючих, я спалю їх, я їм покажу, що вони, як вони мають жити, як вони мають поступати, чого вони лізуть в моє життя». Він прийшов і в першому зібранні покаявся. Зараз він пастор церкви, служить Богові. І коли навіть я от зараз був в Україні, я з ним зустрічався, і ми згадали ті часи, коли він прийшов до Бога, коли він перші кроки робив до Бога. Я кажу: «Коля, я зараз не можу повірити, що от колись твоя дружина чи та жінка, з якою ти жив, вона приходила з синяками. Я не можу повірити в те, що ти колись міг таке робити». Він каже: «Я ще не те міг робити. Якби я тобі почав розказувати все, що я робив, але, каже, Бог, який мене покликав, він поміняв мене. Він поміняв моє серце, він поміняв мій характер, він поміняв все. І тому я шукаю Бога». І я впевнений, я вірю в те, що ми не маємо вимивки, чи як це сказати, що в нас такий характер. Ми не можемо нічого поміняти в собі. Ми не можемо нічого зробити з собою, тому що нас Бог таким і створив. Бог міняє нас. Це друге місце, яке я зачитував, що ми маємо плід на освячення, кінець життя вічне. Ми маємо плід на освячення, ми маємо приносити цей плід на освячення. Це повинно бути нашим плодом. Коли ми садимо щось в землю, хтось з нас має, може не всі, але має такий кусочок землі, де сиджать там пару кущиків, якихось, може, помідорів, чи огірків, чи щось друге. Ми поливаємо, ми ходимо за цим, ми чекаємо плоду. І якщо ми дійсно прикладаємо зусилля, прикладаємо старання, щоб захистити, щоб правильно все зробити, ми отримуємо той плід. Можливо, дешевше було б той помідор купити в магазині, але ми це робимо, ми маємо від цього задоволення. Коли ми стремимося міняти своє серце, ми просимо Бога, щоб він дійсно той плід в нас возростав, щоб Бог міняв це, ми стремимося до цього. Я вірю в те, що Бог міняє. Бог міняє нас. Бог міняє нас. Апостол Петро пише: «Шукайте миру. Шукайте миру». Це дійсно повеління Господа. Дух Святий через апостола говорить про це. Шукайте миру у своєму житті. Не свого. Не того, що ми повинні доказати щось своє, але шукати миру. І в посланні до Солунян говориться, що Бог миру, він дасть нам мир. Господь, Бог миру, він дасть нам мир, коли ми будемо його шукати. Коли ми будемо стукати, коли ми дійсно будемо шукати. Хто шукає, тому відкривають. Хто стукає, тому відкриває, хто шукає, той знаходить. Коли ми будемо шукати отого миру в нашому житті, я впевнений, я вірю в те, що Бог буде давати нам його. І здається, в таких ситуаціях, що не може бути миру. Здається, там вже така вікова вражда, як кажуть. Але Бог є сильний. Бог є сильний міняти серця. Бог є сильний плавити серця. Бог є сильний забирати із наших, із других сердець все те, може, що проти миру воює. Що не хоче дати нам ніби примиритися друг з другом, брат з братом, сестра з сестрою. Приходиться часом чути про такі випадки, де рідні не розмовляють роками. Рідний брат, сестра чи близькі родичі роками не розмовляють. Але Слово Боже говорить, що ми шукали миру. Коли ми будемо стояти на своєму, ми його не знайдемо.
Коли ми будемо доказувати своє, що ми такі більш праві, ми не знайдемо миру. Але Бог хоче, Бог призиває, Слово Боже призиває нас, щоб ми шукали того миру, шукали святості, без якої ми не побачимо Господа. Про святість. Ще в псалмі, по-моєму, 92-й, 3-й, може, 92-й псалом, здається, говориться, що твоєму дому належиться святість. Про дім Господній говориться. А вже в Новому заповіті ми читаємо, що ми устрояємо дім духовний. Ми устрояємо дім духовний. Значить, в тому духовному домі, це є Божий дім, тому домі належиться святість. Тому домі належиться перебувати Господу, який є святий. І там не може бути нічого нечистого. Часом ми можемо щось доказати, так. Ми можемо поставити на своєму, так. Може, в нас якийсь є авторитет, і можемо ми щось зробити. І, здається, ми доказали, ми поставили на своєму. Але просто задумаємось, як воно виглядає із Божих очей. Не із наших. Ми часто міряємо себе самим собою, як Слово Боже говорить. Але як це виглядає у Божих очах? Дому твоєму належиться святість. А ми є дім Божий. Ми устрояємо, ми будуємо той дім духовний. Кожен із нас є той камінчик в тому Божому, в Божому храмі, в Божому домі. І цей кожен камінчик повинен бути святий. Колись, як будували храм, храм в Ізраїлі. Кожен камінчик був підігнений, кожен камінь, кожен валун, кожен великий камінь він був підігнений на своєму місці, ще там в каменоломні. І коли він вже ставав на своє місце в цій будові, він займав точно те місце, яке він мав мати. Так же само і ми. В цій Божій будові, в тому Божому домі, ми маємо бути на тому місці, на якому хоче бачити нас Бог. Не на якому себе ми бачимо, не на тому, на якому може нас бачити наші друзі. Ми повинні бути в тому місці, на якому бачить нас Бог. І це буде саме правильне місце. Це буде саме прекрасне місце. І дійсно, ми повинні бути так гладко, рівно обтесані, щоб в нас не було ніяких таких гострих кутів, які ранять когось, які зачіпають когось, які комусь роблять, може, неприємно, може, боляче. І Бог шліфує нас. Бог має свої каменоломні, і Він шліфує нас. Але дійсно Він хоче, щоб ми розуміли це, що це для нашого блага. Що через ці шліфування ми принесемо той плід, святість. Знаєте, багато моментів є, які потрібно нам для того, щоб дійсно побачити Бога. Про це говориться, що ми не побачимо, без цих якостей ми не побачимо Бога, але я знаю, тут можна багато місць других перечисляти, про які теж, з яких теж ми не зустрінемося з Богом. І ніхто з проповідників не може це все в одній проповіді повністю розкрити. Але в цих коротких словах мені хочеться, щоб ми дійсно шукали себе. Не шукали того, хто сидить рядом біля мене, біля себе, біля кожного із нас, справа, зліва. Не шукали того, в чому він повинен справлятися, в чому він повинен каятися, в чому він повинен миритися, в чому він повинен просити пробачення. Але щоб ми шукали миру, ми шукали святості в нашому житті, ми шукали Господа в нашому житті. І якщо ми дотронемось до цього, якщо ми досягнемо до нього, я впевнений, що ми будемо переживати ті Божі благословення в нашому житті, що ми будемо дійсно на тому місці. І вже Бог, Він де хоче, Він нас поставить в своїй будові. На те місце, на яке Він хоче, Він нас поставить. І ніхто не зможе нас здвинути. Ніхто не зможе нас посунути. Ніхто не зможе сказати, ти не там знаходишся. Це не твоє місце. Тому що Бог, Він є будівничий. Він будує цей дім, той храм. Із нас, живих людей, із тих живих камінців, які приходимо до нього, падаємо, спотикаємось, знову піднімаємось, але вірю, що ми щиро хочемо йти за Богом, що ми щиро хочемо приближатися до нього, що ми дійсно хочемо бачити Господа, у вічності бути з ним.
І навіть тут, на цій землі, ми хочемо бачити Господа. Псалмопівець говорить, я завжди уявляв Бога перед собою. Я завжди, можна сказати, я бачив Господа перед собою. Завжди. І я вірю, що ми хочемо бачити це. І Бог, я вірю в те, я переконаний в тому, що Бог теж хоче мати з нами ці зустрічі. Але Він шукає, дійсно бачить наші серця. Коли ми шукаємо Його, чи ми шукаємо свого. Коли ми шукаємо святості і миру. Коли ми шукаємо любви, коли ми шукаємо близості з Духом Святим, чи ми шукаємо щось свого. Бог є зараз на цьому місці. Я вірю, я впевнений в тому, що Він хоче кожного із нас на цьому місці благословити. Навіть не дивлячись на те, що, може, ми вчора чи ще сьогодні щось не так зробили, не так сказали. Можливо, десь ми не шукали миру, а наоборот, руйнували його. Але Бог дає для нас той час. Час примирення, час покаяння, час шукати Його. Він продовжує наше життя до цього часу. Хтось уже відійшов у вічність в цей день, сьогодні. Хтось уже відійшов у вічність і вже не може цього зробити. А для нас Бог ще дає той час благоприємний, прекрасний час. І, можливо, тут немає таких людей, які не в мирі з кимось. Хочеться вірити, що немає таких. Хочеться вірити, хотілося б вірити в те, що дійсно ми всі тут шукаємо місці. І хай тоді просто мої слова будуть як нагадування про те, щоб того нас ніколи не було. А якщо хтось в чомусь, може, хоч навіть маленькому знайде себе, на цьому місці є Господь, який чекає нас, який хоче наповнити наші серця своїм миром, який хоче, щоб в нас проростала отой плід, святість, хоче бачити в нас дійсно то нове творіння, яке Він нас створив, яке Він нас призвав, яким Він дав нам своє життя, своє бажання, свої стремління. Тому ми зараз будемо мати молитву, час молитви. Можливість поговорити з Ним і можливість дійсно шукати миру, може навіть і з Богом, шукати миру в наших серцях, шукати святості в наших серцях, шукати того плоду, щоб дійсно Він нас пробував і вів нас в цьому земному житті. Прийдемо до Бога. Амінь. Стоїмо перед Тобою в цей час. І ми дякуємо Тобі за те, що до цього місця допомігти нам. Алілюя. Алілюя. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, Господь дорогий, за всі блага, за всі милості Твої, Господь дорогий. За все, що Ти робиш у нашому земному житті. Алілюя. Караматис, ейрінтимін, аліс. Алілюя. Слава Тобі, Бог мій. Я дякую Тобі за все, Господь, дорогий, я молю, благослови нас, наповнити миром Твоїм, Господь, наповнити силою Духа Твого Святого і допоможити нам усьому приближатись до Тебе, пізнавати Тебе, Господь, дорогий, воздавати хвалу Тобі, наш Бог, тримайте нас сам, Господь, ведите нас і допоможи нам усьому славити Тебе і визвеличувати ім'я Твоє, алілюя. Алілюя, алілюя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Алілюя, карамантис, ерментивін, ауфенчизус, ерментивін, алес, алілюя. Хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, честь Тобі, поклоніння Тобі, наш Бог. Алілюя, алілюя, алілюя. Господь наш і Бог наш, в цей час ми знову стоїмо перед Твоїм святим лицем. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам ще цю можливість прийти до Тебе, Господь. Що Ти дарував нам ще цю можливість преклонитись перед Тобою, Господь дорогий. Що Ти продовжуєш наше життя, Господь дорогий, бажаючи, може, в чомусь, щоб ми справлялися, щоб ми в чомусь приближались до Тебе, Господь. Щоб ми в чомусь, Господь, мирилися, Господь дорогий. Ти знаєш все, ніщо не сокрито від Тебе, Господь дорогий. Ми дякуємо Тобі, Господь дорогий, за той благоприємний час, який Ти ще даруєш для нас, Господь дорогий, прекрасний час,
Дякуємо тобі, Господь, дорогий. Молим благословити нас. Прости, Господь, дорогий. Прости мені, Господь, дорогий, коли я не так ще йду за тобою, Господь, дорогий. Прости нам усім, Господь, і допоможи нам, Господь, дійсно приближатися до тебе, Господь, більше і більше пізнавати тебе, пізнавати твою любов, Господь, дорогий, щоб ми могли жити з тобою, Господь, дорогий, і тут на землі, Господь, і там в вічності, Господь, ми могли бачити тебе, Господь, перебувати з тобою, Господь, дорогий, всю вічність, Боже наш, благословити нас, тримайте нас в руках твоїх і допоможи усьому прославляти тебе і возвеличувати тебе. Благослови далі це служіння, Господь. Те слово, яке ти ще приготовив для нас, Господь, благослови, Господь. І кожного з нас на цьому місці, Господь, і тих, хто не міг бути по різних причинах тут, благослови, Господь. Ми в твої руки віддаємось, а ти будь прославлений, як вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Спи, брати та сестри, Боже, в серцях наших розпали вогонь. Боже, в серцях наших розпали вогонь, хай горить не гасне в нас твоя любов. Все, що тільки має власність, це твоя. Слава Богу, дорогі брати і сестри, за те, що самогутній Бог знову дарував нам можливість
бути в Домі Господньому і повчатись від Його святих слів. Місце священного писання, котре я буду читати, це перша книга Самуїла, 25 розділ, 29 вірш. Перша книга Самуїла, 25 розділ, 29 вірш. «І хоч повстане, хто гнати тебе і шукати твоєї душі, то буде душа мого пана зв'язана у в'язці живих із Господом, Богом твоїм, а душу ворогів твоїх нехай він її кине, як із пращі». Дорогі мої брати і сестри, я хотів би коротенько вам нагадати подію, звідки взяти ці слова. Це подія, яка сталася за часів життя цара і пророка Давида. І ці слова сказала одна жінка, котрої чоловік був дуже грубим. Це історія про Авігей і Навал. Коли ми читаємо цей 25 розділ, ми знаходимо, що був такий один чоловік, він був дуже багатий і мав дуже великі стада і отари. І так сталося, що в тому місці, де він проживав, де паслася його отара, таборував Давид із своїми воїнами. І не раз бувало так, що коли вони були разом, вони ніколи не брали із стада цієї людини, але навпаки, навіть зберігали їх від інших людей, від злодіїв або ж розбійників. І ось сталося так, що цей чоловік мав стрижку своїх овець. А в ті часи та людина, котра мала стрижку овець, це вважалося великим святом для неї. І вона готувала пішний обід для своїх слуг і для своїх друзів. Почувши про це Давид, він узнав, що Навал стриже овець, посилає своїх воїнів та й каже: «Так передайте брату моєму і скажіть, що Давид просить, щоб ти дарував нам щось поїсти, через те, що ми разом були із твоїми людьми і ніколи їх не обіжали і не брали з твоєї отари». І коли ці воїни прийшли і розказали так Навалу, він дуже грубо відповів і сказав: «А хто такий Давид? Мало рабів, бігають зі своїх панів». І нічого не дав. Звичайно, коли воїни прийшли і розказали Давиду, як поступив з ним цей чоловік, Давид дуже розгнівався і сказав: «Припояшіть кожен свого меча, і жив Господь, якщо я оставлю, каже, хоч одного із живих і все, що має Навал». І здавалося б, сталася велика трагедія на той час в тому краї. Але у цього чоловіка Навала була дуже мудра жінка. І один із слуг Навала, почувши, як він грубо говорив із слугами Давида, він прибігає до жінки Навала Авігей та й говорить, що так і так сталося. Ці люди прийшли до нас і попросили щось, щоб дав наш господар, але він дуже грубо з ними поступив, а ці люди були дуже добрі до нас і лагідні. І вона сказала, що приготовили поспішно їжу для них і нав'ючили ослів, і вона йшла впереді, і все це добро йшло за нею. І ось зустріч. Два табори. Один табір, щоб зберегти мир, а другий, щоб проляти кров. І коли вона побачила Давида, побачила, що з ними йде 400 воїнів, вона побігла наперед, впала і сказала: «Не мені ця вина. Я не була, я не знала. Але, каже, хай не прогнівається мій господин на мене, і, каже, хай не прогнівається він на мого чоловіка через те, що як його ім'я, так він і поступає». І вона віддала все те, що було, і сказала про Давида, хто він є, як бачать його люди. І вона сказала ось ці слова, котрі я зачитав: «І хто повстане гнати тебе, шукати твоєї душі, то буде душа мого пана зв'язана у в'язці живих з Господом Богом твоїм, а душу ворогів твоїх нехай він її кине, як із пращі».
Звичайно, слова цієї жінки були для Давида потіхою. Він зрозумів, що Бог оберіг його від пролиття крові. І він сказав: «Благословенна ти у Господа, що зупинила мене і не дала пролити кров». Дорогі мої брати і сестри, основна моя думка відносно місця цього священного писання. Душа Давида, по словам цієї жінки, була дорогоцінна у Господа. І вона була немовби зв'язана у зв'язці живих. Руський переклад каже «у злі живих». Я думаю, старші брати та сестри, пам'ятаєте період, коли хтось мав якісь дорогоцінності, і щоб десь не згубилося, брали такий невеличкий узілок, зав'язували і ховали по таємне місце. Звичайно, часи пройшли, можливо, молодь навіть про це не знає, але старші люди пам'ятають про це. І ось ця жінка сказала: «Подібно так душа Давида схована в руках Господа». Чому? Давайте прослідкуємо життя цара і пророка Давида. Місце священне писання, котре я буду читати слідуюче, це буде 25 розділ 2 книги Самуїла, 22 розділ, вибачте, 2 книги Самуїла, із 17-го вірша. Давайте прочитаємо такі слова. «Він послав із високості, узяв він мене, витяг мене із вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога, від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце широке він вів мене, він мене врятував, бо подобав мене. Нехай Господь зробить по моїй справедливості мені, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх». І зауважте, 22 вірш. «Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступав, бо всі його присуди предо мною, і постанови його не відступлюсь від них. І був я йому непорочний, і стерігся своєї провини». І 32 і 33 вірш. «Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Бог сильне моє пристановище, і дорогу мою непорочний відвідував». Дорогі мої брати і сестри, це місце священного писання, котре висказав Давид у своїй благодарственній молитві перед Господом, нам говорить про те, що який був успіх життя Давида. Саме основне, що він робив, не відступав від доріг Господніх. В цьому успіх сьогодні і наш. Якщо ми хочемо, щоб ми були цінні у нашого Господа, якщо ми хочемо, щоб Господь беріг наше життя як дорогоцінність, бережімо доріг Господніх. Тримаємося Слова Господнього. Друге місце священного писання я хочу ще прочитати у Псалмів, 119 Псалом, 9 вірш, всім нам дуже знайомий. «Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів?» Як держатиметься твоїх слів? Тобто питання стоїть, чим додержить юнак у чистоті свою стежку? І відповідь, як держатиметься твоїх слів? І 10 вірш. «Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитись від твоїх заповідей». Руський переклад каже: «Не дай мені ухилитись від твоїх заповідей», тобто уклонитись. Що б це значило, дорогі мої брати і сестри? Ці місця священного писання говорять про те, що можна, дивлячись на заповіді Господні, і ніби трошки схибити. А ви скажете, а чому так? Справа в тому, що коли ми сьогодні подивимося на цей світ, коли ми поглянемо на людей, котрі живуть у цьому світі, і котрі читають Біблію, і говорять про Слово Боже, і коли розмовляєш з ними, і говориш, що говорить Слово Господнє, і на життя, яким живуть люди, які називаються іменем Господнім, а вони говорять, то було колись
Тепер подивись світ зовсім по-другому. Дорогі мої брати і сестри, Слово Господнє нам говорить, що Бог вчора, сьогодні, до повіки той самий. Слово Його не міняється. А хто міняється? Міняються люди. І інколи, дивлячись на окружаючий світ, люди мало-помалу уходять від Слова Господнє, а йдуть за цим світом. І тим часом, коли ось так поступати, чуть-чуть здається, ну що там, ну трошечки в сторону, але давайте собі, я не раз отак, коли розмовляю з людьми, говорю, давайте собі уявимо дві дороги, які йдуть паралельно, але різниця у них буде в тому, що на один градус одна буде відхилятися від неї. І так пройдемо декілька миль, або, якщо по-нашому сказати, декілька кілометрів, і що станеться? Ми будемо на різних сторонах. Невеличке, один градус, невеличке, одне слово, поміняти, або ж просто відсунути від нього, від того, що Господь сказав, і поступити так, як цей світ скаже, і що? І дороги розійшлись. І через те Слово Господнє говорить, бережи нас, Господі, щоб нам не ухилитись від доріг Твоїх, від Слова Твого. Як зберегти себе в цьому світі? Як зберегти себе чистим від цього світу? Берегти Слово Господнє. Жити згідно Слова Господнього. Так нас закликає Слово Господнє. Коли ми читаємо життя цара і пророка Давида, можливо, хтось і скаже, так, але він теж бували випадки в його життю, і він нарушав заповідь Господню. Так, це є правда. Але коли ми читаємо подію, про яку я згадав, а тоді, коли він згрішив, ми знаходимо ще одне, дуже цінне для людини, котра боїться Господа. Коли він згрішив, і прийшов пророк до нього і сказав, навіть причтою про те, що він зробив, він міг би, звичайно, він зрозумів, про що говорить Нафан, пророк, він знав, що він мав на увазі, і його одне тільки слово, або тільки показати рукою на того, хто охороняв його, і, звичайно, він був би мертвий. Але що зробив Давид? Він опустив очі і сказав, я згрішив. Він не перекладав вину ні на кого, ні на обставини, ні на чого, ні на те, що він не був на місці бою, а тільки був вдома, що він вийшов просто прогулятися, і так сталося, він цього не хотів. Ні. Ніякого вибачення. Просто-напросто не знав причина, котру він зробив, це його вина. І він сказав, я згрішив. І, звичайно, незважаючи на те, що вирок, котрий він дав сам, повинен бути мертвий цей чоловік, тобто убитий, і достойний смерті, як він сказав, а що Бог сказав через цього пророка? І ти не помреш. Але наслідки були надзвичайно важкі для нього. Другими словами, коли навіть людина, котра береже Божі дороги, попадає в обставини, і вона не витерпіла, як то кажуть, не перенесла тих іспитів, котрі були поставлені на її дорозі, вона ніколи не буде обвиняти когось або ж обставини, або ж що інше, або ж когось іншого. Вона завжди буде обвиняти себе. Через те, що і Бог говорить, що каже, праведник сім раз впаде, і що? І підійме його Господь. Чому? Тому що він зізнається в своїх поступках. А нечестивий впаде, і ти не побачиш його більше. Дорогі мої брати і сестри, Господь є праведність наша. Брат Ігор сьогодні переді мною дуже багато говорив про це. І ми повинні пам'ятати, праведність ми получаємо від Господа через кров Ісуса Христа, святість від наших вчинків. Чим ми ближче приближаємося до Господа, чим ми більше читаємо Слово Господнє, тим Бог більше і більше очищає нас і показує на наше життя, як ми повинні поступати згідно Слова Божого. І коли ми читаємо Священне Писання, коли ми його уникаємо в нього, воно відкриває нам дорогу. І те, що здавалось нам колись, ми не звертали на нього увагу, приходить такий час, коли ми читаємо Слово Господнє, і ми просто поражаємося, як ми могли так поступати, коли Слово Господнє ось так і так говорить.
І ми просимо Господа прощення і дякуємо Його за те, що Він відкриє нам очі на це. Дорогі мої брати і сестри, так робить Слово Господнє, але на це повинна бути праця. Ми повинні займатися, ми повинні читати Слово Господнє, уникати нього. Дуже багато, я думаю, що проблем не було б, або ж вийшло б із сімей, із церков, тільки з одної причини, коли б люди більше вникали Слово Господнє, більше його читали і ще більше поступали так, як Слово Господнє говорить. Біда в тому, що люди сьогодні відійшли від цього, і читати Біблію стало зовсім нецікаво. Я не знаю чому, але факт сьогодні показує це. І сьогодні хотілося б, дорогі мої брати і сестри, те, що колись робив Давид, що беріг заповіді Господні, ходив по заповідям Господні. І в Псалмі ми читаємо в цьому ж 119-105 вірш говорить про те, що Слово Твоє є світильник для ноги моєї. А якщо світильник потух, а що його взагалі нема з нами? Як знайти стежку? Як дійти до Царства Божого? Дорогі мої брати і сестри, цінність нашої душі в руках нашого Господа, вона дуже велика. Ще по одній причині. Дуже велика ціна оплачена. Ціна крові Його любимого Сина. І хотілося б кожен раз, пам'ятаючи про це, пам'ятаючи, коли ми живемо і буваємо на роботах, коли ми буваємо в транспорті, коли ми їдемо в своєму транспорті, пам'ятали про це, дорогенькі мої. Пам'ятаємо, Господь хоче, щоб ми були святими. Тобто, Господь хоче, щоб ми відділилися від цього світу, відділилися своїм життям, відділилися своїми поступками, відділилися своїми словами. Хай благословить нас у цьому Господь, хай допоможе і хай дарує нам сили, щоб ми дійсно були дорогоцінністю наших у руках нашого Господа, щоб ми його славили, величали, і в час, коли прийде, ми зустріли його як свого Спасителя. Амінь. Ми всі встанемо, брати та сестри. Зважайте, люди, на Слово Боже. Спевимо зразу. Зважайте, люди, на Слово Боже, бо воно сьогодні звучить. Замовкнути може скоро і в цей час останній звучить. Скажуть люди, Слово Боже, нехай ще повернеться нам. Дармо люди будуть ждати, бо Слово
Слава нашому Богу! Отак, браття, буває, коли в п'ятницю ночі безпомощно, як кажуть, лежав вдома з такою квадратною головою, думаю, що вже не буде ніводного хрещення, і вже на заповідь не піду, температура 39,3, така висока. Ну, по милості Божої молилися за мене, я чую так на ночній молитві, слава Богу, і зранку я встав, температури вже не було. Трошки походив, перевірив, температури нема, ну, думаю, треба все ж таки поїхати. От два дні лежав, знаєте, для людини, яка трохи рухається, да? Яка постійно рухається, два дні пролежати вдома – це дуже важко. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте. Та, по милості Божої я на цьому місці, я благодарю Господа. Господь дуже багато милостів. Знаєте, чим далі ми живемо, чим більше ми познаємо нашого Господа, чим більше ми слухаємо множество свідчень милості Господній, тим більше ми убіждаємося, наскільки велика любов Божа до нас. Вчора, будучи на водному хрещенні, в общенні з народом Божим, я слухав такі чудне свідчення милості Божої. Отак живемо. Ви знаєте, я так, браті і сестри, такий вопрос. Чому ми так мало свідчуємо о милостях Господніх? Від найсильніше назидательне проповідь, да, это есть свидетельство милости Господних. Мне кажется, ничто так нас не касается. Ну, самое, ну, знаете, проповеди бывают для кого-то скучные, для кого-то, ну, не скучные, но свидетельства, они постоянно касаются нас. Укрепляется наша вера. Слава нашему Богу! Поэтому не будем молчать, но будем свидетельствовать о милости Господних. Я хотел бы сегодня коротко, потому что час скоро, еще после меня будет заканчивать братья проповедь. Я хотел бы поделиться мыслью. Совмещая уже то, что было на нашем подростковом кемпе, была тема, такое слово, вы знаете, это записано в Притчах, 4 глава, 23 стих. Основа была, как бы, девиз нашего кемпа. Больше всего хранимого храни сердце свое, ибо из него источники жизни. Вы знаете, это такое, ну, написано в притчах, но очень часто употребляемое проповедниками слово Божие и очень актуальное во все времена. Сердце человеческое. Вроде бы это физический орган, но если так взять параллельно, что такое сердце человеческое? Это есть внутренний наш человек. Внутренний человек, которого не видит никто, кроме Бога. Написано так, что был на этой земле человек, для которого не надо было, чтобы кто-то ему говорил о ком-то, потому что он знал, что в каждом человеке. Имя ему было Иисус. Вы знаете, насколько действительно сегодня это актуальная и важная тема. Наше сердце. Каково оно перед Богом? Почему? Потому что самая последняя тема нашего кемпа, это было то, что записано на горной проповеди в 5 главе Евангелия от Матфея, 8 стих. «Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят». Да? «Блаженны чистые сердцем». Потому что, не имея такое обетование, они увидят Бога. Я даже помню, вы знаете, такой... Когда-то слышал такой пример, что как-то говорили... Ну, когда... Ну, я не помню, или Беспал вроде бы его приводил за... Как-то хотели, знаете, как раньше, верующие хотели, как бы вот в школах им постоянно там рассказывали. Вот Гагарин в космос полетел, а Бога не видел. А девочка сразу,
що доки чисте серце Бога узрят, значить, не чисте серце було. Бога не побачив. Знаєте, браті і сестри, то, що ми хотіли вложити нашим дітям, да, це, ну, це наше желання, щоб вже вони навчились кое-что понимати. Хоча багато з них вже много чого понимають, слава Богу. І, к сожалению, Церковь Божия, ми, взрослые, не всегда это понимаем до конца. Потому что заповедь Божия, первая заповедь, гласит, сказано такие слова. Возлюби Бога своего. И что там стоит на первом месте? Всем сердцем своим. А потом дальше. Всем, всей душой своей, всем разумением своим, всей крепостью своей. Но на первом месте всем сердцем своим. И вы знаете, мне очень нравятся такие, я очень часто, когда мне надо сказать перед молитвой, мне первые слова, говорят, скажи слово перед молитвой. Первые слова, которые мне хочется сказать, это слова Давида. «Готово сердце мое, буду петь и славить». Почему-то это от самого уверования вложилось это слово в мое сердце. «Готово сердце мое». Буду петь и славить. К сожалению, как часто в этом собрании я не говорю, что это не я. Мы приходим, одеты с иголочки. Ну, знаете, так посмотришь, готовы. Так одеты, нарядно, все хорошо. Это как бы внешне. Но внутренний человек наш, он совершенно не готов. Потому что внутри там распри, осуждение, обиды и так далее, что мешает нам служить нашему Господу. Скажите, если здесь обиды, если здесь мы имеем с кем-то ссоры, с кем-то распри, мы чем-то недовольны, то есть мое сердце будет петь и славить нашего Господа. Это обман. Это самообман. И мы приходим устами. И знаете, тогда вот как читаешь слова, эти люди языком своим чтут меня, да, устами своими приближаются ко мне, но сердце ихнее далеко отстоит от меня. А для Бога самое важное – сердце человеческое. И у нас там была один из ну, тема дня одного, была такая. «Сын мой, отдай мне сердце твое». Как важно для Господа, чего требует от нас Господь в нашей жизни? Немногого. Но чтобы наше сердце, наш внутренний человек принадлежал Ему. И скажите, имеет ли он на это законное право или нет? Народ Божий. Конечно. Да и аминь. Наше сердце, оно куплено дорогой ценой, ценою крови Иисуса Христа. И апостол Павел говорит, что мы уже не свои, да? Но мы из храм Божий. Мы из Божьей, куплены дорогою ценою. Слава нашему Богу! Нашего внутреннего человека не видит никто. И сегодня в наставлении, которое давал наш пастор, брат Петр, знаете, была затронута очень важная тема. Жалко, что, конечно, молодежи нашей нету здесь. Вы знаете, братья и сестры, честно скажу, я этого не понимаю. Я бы хотел, чтобы они сегодня праздновали вместе с нами здесь. Я спросил у своего сына, Саша, ты куда? Сегодня собирается молодежь. Оказывается, фуда много и так далее. Братья и сестры,
Хотелось, чтобы в этот праздничный день они были бы здесь, вместе с нами. И так бы залаживалось у них желание быть вместе с народом Божьим, служить в собраниях. И за это, вот вы знаете, они просили 3-4 раза за них помолиться, я бы помолился бы еще 5-6 раз за них, чтобы они не оставляли собраний своих. Воскресение для Господа, по мере возможности, да, для Господа. И вы знаете, там было хорошее наставление. Я бы хотел бы им напомнить это, но напоминаем всем нам, чтобы наше сердце, внутренний наш человек, он был отображением нашего внешнего человека, дабы мы не были двоедушны, дабы мы не были двуличны. Вы слышите, братья и сестры? Для верующего человека это очень важно. Вы знаете, как важно, чтобы когда мы встречаемся друг с другом, мы были открыты нашими сердцами. Это не значит, что каждому встречному нужно вылаживать все наши семейные тайны или еще, знаете, нет. Но, по крайней мере, мы должны быть искренни. А как часто бывает, что устами мы говорим одно, а сердце совершенно думает другое. И это бывает очень часто. И называется, как, и тогда вспоминаешь слова пророка Иеремия, который говорит: «Лукаво сердце человеческое крайне и более всего испорчено». Да? Может, я переменял там местами. Вот так, вот такое наше сердце. Но разве Бог нам вместо каменного сердца дал плотяное, способное любить, прощать, милосердствовать? И вы знаете, братья и сестры, я вам скажу так, что как Господь хочет, чтобы наше сердце, оно бы хотя бы было частичкой Божьего сердца, той Божьей любви, того Божьего милосердия. Вы знаете, как сегодня, если внимательно посмотреть, как много вокруг нас людей, нуждающихся во внимании. Знаете, даже я вам скажу так, в искренности. Как сегодня это дефицит. Вы знаете, когда я ехал сюда, мне сказали за американское хаварью. Как часто, к сожалению, сегодня это входит в церковь. Когда мы встречаемся, мы так чисто спрашиваем друг у друга, но действительно мы, спрашивая, переживаем за своего брата, за своего сестру. Мне сегодня понравилась реклама, сказанная сестрой. Говорит: приходьте на ночную молитву, кто хочет исцелить. Вы знаете, братья и сестры, скажу так, доля в этом, частичка доля в этом есть, потому что я, ну, может, не всегда, в последнее время немножко так, то болел, то кемпы, то еще что-то, и немного пропускал. Но скажу, частичка в этой рекламе есть, знаете что? Что я наблюдал, что и молодежь, что туда приходит, искренне молятся за тех, кто туда приходит. Может, там нету таких, знаете, ну, таких громоподобных молитв, когда там стены, как говорится, колеблются, но я наблюдал, как люди искренне молятся друг за друга. А Бог благоволит к искренним молитвам. Вы знаете, то, что происходит в нашем сердце, оно очень важно. Очень важно пред Богом. Я вспоминаю такие примеры. Вроде бы так кажется, снаружи было все нормально. Иуда. Это был апостол. Это был один из 12 учеников, которому доверили. Вы представляете, да? Вот у нас брат Володя, доверительное лицо, да, по финансам. Мы ему доверяем? Доверяем. И я вам скажу, не каждому доверят это дело. Этот человек должен быть честный.
Почему выбрали Иуду, который носил денежный ящик, я не знаю. Но впоследствии оказалось, что там, во внутреннем человеке, жил кто? Вор. Слышите, да? Там был горький корень зла, сребролюбие. И это сребролюбие погубило Иуду. Анания и Сапфира. Вроде бы так кажется, что же они такого страшного сделали, да? Они же, ну подумаешь там, ну хотели иметь почет, как все, да? Там тот пошел, продал имение, да? И они это же хотели. Но более мудро, чем все остальные. Частичку туда, а так, чтобы самим не бедствовать, частичку себе. А Петр, духом, ну, Дух Святой через Петра проговорил, что они вложили сатане туда вложить мысль, солгать Духу Святому. Говорит, даже вы не людям солгали, Богу солгали. А Бог-то все видит и знает. Бог знает наше сердце. Что бы мы ни думали, что бы мы ни делали, да, что бы мы вот здесь, в нашем внутреннем человеке ни делали, все знает Господь. Братья и сестры, поэтому более всего нужно хранить наше сердце. Это очень важно для каждого из нас. Вы знаете, неоднократно я так вспоминаю это слово. Не один раз, когда мы молились за особые нужды, я вспоминаю пророка Иаиля, который во второй главе, с 12 стиха, написано так. «Но и ныне еще, говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании, раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, долготерпелив и многомилостив, и сожалеет о бедствии». Вы слышите? Вот такое слово, да? Вроде бы есть внешнее служение, даже этот пост. Но Иаиль, Бог через Иаиля говорит, обращается к народу Божьему. Народ Божий. Для Бога важнее. Не так, как они там одежды свои раздирали, посыпали по пепел на головы. Это было внешнее. Но говорит, раздирайте сердца ваши. И говорит так, что обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании. Если, знаете, если рыдают, плачут, чтобы это было, исходило из нашего сердца. И если будет таковое, если мы так будем обращаться к нашему Господу, Бог будет благоволить к нашим молитвам. Бог будет слышать наши молитвы и будет являть свою силу и славу. Братья и сестры, в заключение я хочу прочитать место Священного Писания, такое нам в утешение, в назидание. Это записано в первом послании Петра. Это обращается, апостол Петр обращается к женам. Но я так как там, разумеется, внутренний человек. И это, ну, слово, оно обращение ко всем нам. Говорит так, что «Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих без слова приобретаемы были, когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие, да будет украшением вашим, не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом». Как вы думаете, это только для сестер драгоценно, чтобы, говорит, да будет украшением вашим сокровенный сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Мне неоднократно Господь, обращаясь, Духом Святым говорил, изучи о кротости, что Господь неоднократно говорил, насколько это важно для меня.
Братья и сестры, да будет наше сердце чистое пред нашим Богом. Он, как и во все времена, стоит, как Он говорит, «Се стою у двери и стучу». И ждет, когда мы откроем Ему свое сердце, дабы Он вошел туда и пребывал в нем, да прославится имя Его во всем, в нашей жизни, в нашей церкви. Аминь. Зараз, брати і сестри, ми, співаючи загальним співом, будемо завершати також фінансове служіння. І всі стане, брати та сестри. Ім'я Ісуса, дорога Господь. Имя Иисуса дороге, любов торвати все, бо завжди радує мене, святе ім'я Ісуса. О, Ісус, хвала тобі, хай несеться від землі. Слава нашому Господу, брати і сестри. Знаєте, продовження чи заключення вже нашого служіння, я буду читати декілька місць Слова Божого, і ми будемо з вами йти до молитви. Хочу почитати декілька, я вже сказав. Перше, це книга пророка Ісаї, 40 розділ, із 31 тексту, 31 текст заключення 40 розділу. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Друге місце – це із книги псалмів, 4-й псалом, частинку 2-го тексту, де Давид говорить: «Ти простір для мене робив у тісноті». І ще одне місце – книга Буття, 26 розділ,
восьмий вірш, там сказані такі слова: «Ми бачимо справді, що з тобою Господь». Дорогі брати і сестри, вже в сьогоднішній вечір ми чули багато Слова Божого. І ви знаєте, дивлюся так, Дух Святий направляє в одному напрямку. Брат Ігор в першій проповіді говорив, наскільки нам важливо смирятися, шукати освячення, шукати себе перед лицем Господнім. Перш за все себе. Так людина влаштована, знаєте, нам завжди видно когось. Але як важливо, щоб ми шукали себе. Щоб ми наближувалися до Господа. Щоб ми в дійсності надію свою покладали на Нього. Другий брат читав оце місце, де Давид, не подобалось йому, як поступив Навал, і хотів піти і розправитися. І от цікаво, дивіться, там, коли Авігея прийшла, почала говорити, і Давид їй каже: зупинила ти від кровопролиття. Але скажіть мені, чи Навал просив прощення у Давида? Правда, що ні. Але Давид зрозумів, що треба спинитися. Треба спинитися. Ви розумієте, порою, каже, ми бачимо інших, і нам здається, знаєте, поступати отак і так. Але добре, коли ми надію свою покладаємо на Господа, ми чуємо Його голос, коли Він говорить до нас. І тоді ми приймаємо правильні рішення. Не такі рішення, які правильні в очах інших, не такі рішення, які правильні у цьому світі, бо так постановлено, бо так прийнято, бо так роблять усі. Але рішення, які ми робимо, тому що Господь нам так говорить робити. І коли говорив брат Андрій, подібно ж, коли він говорив про серце, яке повинно бути серце? І в кінці він зачитав оце місце про кротость, про лагідність, правда? Сестер, воно добре, коли сестри лагідні. Так написано. Але скажіть мені, Слово Господнє нам каже, хто був найлагіднішим чоловіком на землі? Мойсей. Правда? Кротость, лагідність, смиренне серце важливо перед Богом. Бог хоче бачити сокрушеного, розбитого серцем, смиренного серцем, лагідного, покірного Слова Його, той, хто ходить в істині, той, хто говорить, пробуває в правді. Ті, хто надіється на Бога, Господь піднімає. Господь благословляє. Давид каже: ти розширив простори мої у тісноті. Нелегкі обставини були в Давида. Але Давид каже: ти розширив простори мої. Здається, коли на нас дивитися зі сторони, на людей віруючих, ну, в тіснотах пробувають, правда? Ну, невіруючі говорять, що, ну як там, то не можна, то не можна, то не так. Як ви так можете жити? Знаєте, вони так собі бачать. Але в тих тіснотах Господь розширяє наші простори. Ми розуміємо, що таке радість від Духа Святого. Ми сповняємося силою Божою. Нам є добре, ми бажаємо цього кращого, того значно кращого, ніж то, що дає світ. Ти в тіснотах розширив простори мої, тому що ти зі мною, коли з нами Господь. І ось третє місце, яке я сьогодні прочитав, де прийшли до Ісака. І кажуть, чого він питає, чого ви сюди прийшли? Ви мене зненавиділи. Чого ви сюди прийшли? Бо ми побачили, що з тобою Господь. Знаєте, я думаю, ну як би, як той Ісак їх терпів? Дивіться, ну обставини життя Ісака. Він спочатку думав, ну, по-людськи, якби кожен із нас, мабуть, що так думав, коли попадає людина в якісь скрутні становища, так, шукаємо Бога, але ну, і дивимося, як поступити, як куди піти, ну, де знайти, ну, їсти нема що, ну, думаємо, куди піти, правда, як що знайти. І він так думав, піде до Єгипту, але Бог каже, ні, не йди, оселися в тій землі, я тебе тут благословлю. Написано, посіяв Ісак. Це земля малоприємна. Ті, хто їздили туди, в Йорданію, це земля Герар. Ми були в тих землях. Це вам не українське поле чорнозем, навіть не степи. Суха, потріскана земля. Я вже колись говорив цю думку, як Ісак туди сіяв ці останні зернини, які він мав. Я не знаю, що там ті люди про нього думали. Стільки вже така засуха. Що він робить? Останнє зерно віддає.
Але написано, Господь благословив. Господь благословив, зібрав Ісаак в сотеро, так? І побачили філістимляни, і каже, покликали його, каже, сильно зміцнів він. Табір великий, Господь благословляє, слуги має, вже військо, вже серйозний чоловік. І цар йому каже, забирайся звідси, ти вже сильно зміцнив, забирайся звідси. Можна сказати, о, я вже вкорінився, давай будемо з тобою рішати питання інакше. Але так Ісаак не поступив. Написано, забрався, пішов. Пішов в долину Ерару, із тих місць, де були обжиті, пішов в долини і почав відкопувати ті криниці, що колись копав його батько. І знову ж таки, подумайте, навіть та сама ситуація, ну, в землі засуха, нема урожаю, страшний голод. А криниці, які ще колись були викопані Авраамом, засипані, і ніхто їх не відкопує. Знаєте, так гріх поражає людину, забирає розум. Здавалось би, ну та вже ви знаєте ті місця, ви самі їх позатикали. Ти ж ну чого ви не відкопаєте, будете мати воду. Там ж вода була. Ні, не відкопуй. Пам'ятаєте, як наводив Господь кари на Єгипет? І каже, одна кара вивив жаби. Жаб тьма. Що роблять єгипетські жреці? А ще більше виводять, а знай наших. Знаєте, коли гріх поражає розум, людина робить речі неймовірні. Для чого тобі ті жаби? Мало тих жаб є, і так же вони кругом. Ні, вони ще більше виводять. Подібна і тут ситуація, розумієте? От. Але що мені подобається в Ісаакові? Написано, він відкопував ті криниці, які копав його батько. Він відкопував їх назад. І називав ті самі імена. Розумієте, як важливо, дійсно, сьогодні молоді немає, як важливо молодь, щоб ви розуміли, що то, що вкладають в вас батьки, це треба берегти. Бо ворог хоче закопати, позатикати ті криниці, ті, звідки ті джерела води живої передавали вам батьки. Цю віру, яку передавали вам батьки, ворог хоче позатикати. Але як важливо відкопувати, не дати заткнутися, це і вода жива. І більше того, шукати тої живої води. Слуги Ісаака, вони далі копали, написано, копали і знову знайшли джерело води живої, живу воду знайшли. Таке благословіння. Але тільки знаходиться жива вода, відразу знаходиться ворог, відразу приходить, каже, це наша вода. Ну чекайте, хто ваша, чого ж ти не копав? Хочеться води, не хочеться копати. Ви знаєте, як це подібно на світ, в котрому ми живемо сьогодні. Хочеться всього і не хочеться нічого до того робити. Але хочу все і відразу. Дорогі мої, потрібно щось зробити для Господа. І саме цікаве, коли почалася сварка, Ісаак називає так ті криниці, сварка, ворожнеча, почалася сварка, пішов в сторону. Беріть. Згадуються слова Ісуса Христа. Коли вдарять вас в одну щоку, підставте другу. Дорогі мої, як важливо, щоб наше серце було на належному рівні. Щоб ми не поступали так, як поступає той світ. Щоб ми не дивилися то, як роблять інші. Але щоб ми дивилися то, як говорить нам робити Господь. Щоб ми шукали Його у нашому житті. Щоб ми пробували в істині Слова Божого. Щоб нас не зводили ці правила, ці, знаєте, неписані правила, бо писаних немає. Коли пишуть, стараються, знаєте, правильно писати. Хоча порой і пишуть такого, що го-го-го. Але як важливо, щоб наші правила, це було Слово Господнє, це була істина Божа, щоб ми шукали ті старі криниці, щоб ми вернулися на старі дороги. Сьогодні вже було нагадано, щоб ні на граду сторону не відійти, але йти тими стежками справедливості, котрі були прокладені для нас. На тих стежках справедливості є Господь. Так, ця дорога, можливо, не така приємна, не така широка. Написано, ця дорога вузька, терниста, будуть переслідування, все буде зустрічатися. Але ті, хто надію свою покладають на Господа, вони відновляються в силах. Вони відновляються в силах, вони знаходять ту воду живу, котра дає сили, котра дає наснаги. Написано, пішов він звітам, пішов Ісаак звітам в сторону Бершеви, Вірсавія. Це зовсім інша сторона. І коли побачили філістимляни,
благословляє Господь. І прийшли до нього і кажуть, давай, будемо складати мир. Чекайте, та я вже пішов від вас далеко, вже ваша земля, той Герар, далеко знаходиться. Чого ви прийшли до мене? Бо з тобою Господь. Дорогі мої, я вірю, кожен з вас може згадати ті часи, коли в нашому житті були ті чи інші люди, які притискали нас, які намагалися зробити нам шкоду. Але проходив певний час. І коли наші відносини правильні із Господом, ті люди мінялися. Ви знаєте, я сьогодні брат Андрій казав, що дуже ефективно працює свідоцтво. Я пам'ятаю, як коли я вперше приїхав туди, в Україну, і проповідував в церкві, де я приймав хрещення, де я зростав духовно. І після проповіді до мене прийшов один чоловік, дивиться на мене і каже, ти мене пізнаєш? Я дивлюсь на нього, щось знайомий такий якийсь. Ось кажу, щось знайоме, знаєте, не хочеться сказати щось подібне на мого бувшого однокласника, але думаю, він, пройшло вже стільки років. Він каже, дійсно, це мій однокласник. Той, який разом ми коли в школі були, той, який знав, хто я такий. І я не хочу говорити про те, про яке ставлення кожен з нас перейшов через ставлення, яке ми переживали, як діти віруючих батьків. В школі ми ще не були сильно віруючі. Діти віруючих батьків. Сьогодні зовсім інше значення вкладено оце діти віруючих батьків. Але колись ми переходили через то. А він каже, а сьогодні я ходжу в ту церкву, куди ходив ти. І воно приємно. Ви знаєте, коли ми поступаємо правильно, коли люди Божі живуть згідно слова Господнього, воно віддає, воно має свій вплив на довколишніх. Коли я зустрів директорку своєї школи, подібна реакція. Коли я зустрів викладача, десь колись я вчився в інституті, і він каже, я тепер же ходжу в церкву. Дорогі мої, як важливо ходити згідно Слова Божого, покладати свою надію на Господа. Тоді в тіснотах Він розширяє наші простори. Коли в належному стані наше серце, коли в дійсності ми шукаємо Господа, коли ми пробуваємо з Ним, тоді незалежно, що довкола, можливо, засуха, але Господь благословляє. І коли ти сієш, будеш збирати у сотеру. Дорогі мої, як важливо, щоб надію нашу ми покладали на Господа. Подібно, як робив це Ісаак. І копати, докладати зусилля. Як я вже казав, особливо в сьогоднішній час, ми живемо в такий час, коли ніхто не хоче працювати. Ви розумієте мене, коли я кажу ніхто. Взагалі в цьому світі. Кожен би хотів бути мільйонером. Порою не раз говорить з молодими людьми, розповідаєш, і каже, я буду мільйонером. У мене є план, у мене є ціль. Колись говорив з одним молодим чоловіком, та вже не такий молодий. Каже, ні, я тут не хочу жити. Я буду жити тільки в Белові, бо там самі багаті живуть. Я хочу бути багатим, мені потрібно жити в Белові. Дорогі мої, та можеш жити, я не знаю де, і на Мерсер-Айленд живи. Але не це спасає, не це помагає. Живи згідно слова Господнього, зливи по істинах Божих. Будь відкритий перед Господом, шукай перш за все царство Його. А не то, що Господь має додати. Господь знає, що тобі додати. Порой Господь додає нам то, що нам не дуже хочеться. Але коли ми проходимо тими долинами скорботи, написано, і там Господь відкриває для нас джерела. А коли нам хочеться бути наверху? Нам хочеться бути наверху. Але наверх потрібно підніматися. Нам би хотілося, щоб раз і вже підняли, і ми вже наверху. Ого, не так. Для того треба докладати зусилля. Та як копати краниці, потрібно докладати зусилля. Але коли копаємо, ми знаходимо. Ми знаходимо воду, воду живу. Написано, копали його слуги і знайшли джерело води живої. Дорогі мої, сьогодні чи джерело відкрите для кожного із нас? Але чи копаємо ми його, чи шукаємо ми його? Бо ті, хто п'ють із цього джерела, вони відновляються розумом своїм. То, що пише апостол. Нам необхідно відновляти. А звідки? Як ми будемо відновлятися розум? Та тільки, коли ми будемо пробувати в Слові Божому, коли ми будемо читати Слово Господнє, коли Дух Святий буде відкривати нам глибини Слова Божого, тоді ми будемо, відновляючись розумом, ми будемо черпати з цих глибин. Ми будемо черпати цю воду живу, яка так необхідна для нас зараз у цьому спрагненому світі. Коли подивимось довкола нас, що робиться,
перевернутий розум. Як так, думаєш, як вони не бачать? А не бачать. Але ми з вами є для того, щоб бути тим світлом, щоб, дивлячись на нас, нас бачили. І робили якісь відповідні, знаєте, висновки у своєму житті. Тому Господь сьогодні промовляє для нас, щоб перш за все ми шукали серце своє, щоб ми жили в святості, щоб ми наближалися до Бога, щоб ми міняли наше серце, щоб ми не жили так, як пропонує нам цей світ. Бо порой, як вже було сказано, знаєте, ми гарно вдіваємося, ми вміємо гарно поступати, ми знаємо, як правильно відповідати. Але потрібно не просто знати, як правильно відповідати, але потрібно, щоб та відповідь йшла від серця. Щоб ця відповідь йшла від серця. Коли наше серце буде на належному рівні, коли ми будемо пробувати у Слові Господньому, в благодаті Його. Тому дарував би Господь, щоб сьогоднішній день ми чули багато Слова Божого, щоб ми прийняли його в наше серце, щоб ми зробили собі певні висновки. Я нікого не хочу докоряти. І я тільки хочу одне, щоб кожен з нас Духом Святим був докорений. Щоб ми, бо я знаю одного праведника на землі. Більше я не знаю. Тому нам є над чим подуматись. Нам є, що поправити в нашому землі, в нашому житті. Нам є, що відкоректувати. Кожному, включаючи мене, нам є, що поправити, дорогі мої. Тому дарував би Дух Святий, щоб ми знайшли то, що нам потрібно поправити. Щоб ми наближалися до Нього. Щоб ми навели в нашому серці належний порядок. Не самі, але щоб ми попросили Дух Святий, щоб Він показав нам дійсний, реальний стан нашого серця. Нашу дорогу, де ми знаходимося. Наші поступки, наші слова, нашу поведінку. Щоб ми в дійсності берегли наше серце. Щоб ми берегли його. Щоб ми дали там місце для Духа Святого. А Він буде говорити до нас. І Він говорить до нас. І Він говорить до нас, що ми тільки зробили правильні корективи. Щоб ми почули, що Він говорить до нас. Щоб ми не думали, що Він говорить для мого ближнього. Але щоб ми почули, що Дух Святий сьогоднішній вечір говорить до нас. Зробили відповідні корективи, а Він ще ближче буде наближати нас до себе. Щоб в дійсності ми були по серцю Господньому. Щоб, дивлячись на нас, Господь міг бути задоволений тим, як живуть діти Його. Якими стежками ходять. Які слова вживають. Які думки мають. Які думки розігрівають. В чому вони пробувають. Чим вони тішаться. Як ми живемо. Благословенне хай буде ім'я Господнє. А для нас, що ми зробили правильні висновки і прославили нашого Господа. Давайте склонимось перед Ним і подякуємо Йому. Амінь. Алілуя тобі, Господь. Слава тобі, Спасителю. Боже, я дякую тобі, Спасителю, за цей вечірній час, Господь, який ти дарував для нас. Алілуя тобі, Господи. Слава тобі. Слава тобі і поклін, Господь, Боже. Я склоняюсь перед Тобою, перед величю Твоєї, Господь, перед могутністю Твоєї, Господи, Боже, я покоряюся, Ісус, Господь, я порог і земля перед Тобою, Господи, але Ти мій Бог, Ісус, і на Тебе я покладаю надію свою, Господи, і чекаю я, Господь, від Тебе, Спасителю, Господи, живого слова, Боже, цієї живої води, Господь, яка так необхідна для мого життя, Спасителю, тому що сам я нічого не можу робити, Господь, а навіть якби щось зробив, Господь, це є ніщо, Господи, тільки коли Ти береш уділ свій, Господь. Коли, Боже, я немічний, тоді я сильний, Господь. Коли Ти використовуєш, Господи. Коли я бачу руку Твою в своєму житті, Господь, і Ти провадиш мене. О, Господь, я радію Тобою, Спасителю, і тішуся, що знаю Тебе, Господи, і Ти проводиш мене. Алілуя, слава Тобі, Господь. Батько любящий, за кожного із нас, Господь. Боже, бо Ти вмирав за нас, Господь. Боже, Ти дарував для нас життя, життя з подостатком, Господь, і Ти кличеш
беручи сьогоднішній вечір кожного до себе, Господь, щоб ми порівняли, Господи, наші дороги. Хай всяка гора опуститься, Господи, а долина підніметься, щоб наші стежки були рівними, Господь, щоб наші дороги були праведними, Господи, щоб наші слова були вірними, Господь, щоб нашим життям, Спасителю, ми Тебе прославляли, Господи, ми показували Тебе в нашому житті, щоб ми відзеркалювали Тебе, подібно як колись води озера Генесарецького, Господь, відзеркалювали Твій образ, Господь. Ти бажаєш, щоб сьогоднішній день діти Твої відзеркалювали Твій образ, Господь, щоб надію нашу покладали на Тебе, Господь, а Ти вірний своєму слову, Господи, Ти будеш піднімати, Ти будеш давати сили і перемоги, Господь, серед того розбурханого світу, Господи. Ти є наша сила, Ти є наша надія, Ти якір нас, Господи Боже, щоб віра наша зміцнялася Тобою, Господи, тому що лише вірою ми живемо, Господь, ми збагачуємося, Господь, тому зміцняй віру нашу, Господи, а ми хочемо, Боже, жити для Тебе, Ісус, і прославляти Тебе життям нашим. Отче любящий, ми просимо Тебе, Господь, перед нами, Спасителю, цей робочий тиждень. Господи, Боже, о, даруй, Спасителю, щоб кожний день цього робочого тижня був як неділя для нас, Господь, щоб ми пробували з Тобою і в Тобі, Господи, на кожному місці, Ісус. Я прошу Тебе, Господь, хай охорона Твоя буде над кожним із нас, Спасителю. А, Господи, тримай нас в Твоїй святій руці, Спасителю, а щоб ми оставалися вірними для Тебе і нашим життям, Господь, ми прославляли Тебе як нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди в нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. Наше наступне зібрання, брати і сестри, буде в середу. Будемо приходити і на тижні, на служіння. А так, зараз віддамо ми самі себе Божій благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа.